Добрий день, шановні. Сьогодні у нас передачі. Почекайте, почекайте. У нас сьогодні передачі. Лижниця Ярослава Перегуда, яка хоче розказати вам про свої враження від курорту Морзін. Будь ласка. Тут дуже добре. Поверніться, будь ласка, до нас. Ми хочемо тут вас дуже добре, але в деяких місцях сніг уже дуже розтає. І це дуже класно. Все, пока. Ні, ну розкажи щось. Як ви з Мар'янкою розказали? Розкажіть, будь ласка, а як вам каталося з вашою сестрою? Вже сплакала і зупинялась. Ну, це мікрофон. Вона вже сплакала і зупинялась, але було нормально. Ну, зараз вона завжди внизу грає з моїми іграшками, а ми поки з татом катаємося на вищі. А скажіть, будь ласка, чи сьогодні падали ви на цих спусках? Ну, один раз погодила, я ще падала. І ще один раз я сама. А чи вам подобається спускатися з вашим татом? Так, да, дуже подобається. А скажіть, чи швидко їде ваш тато? Да, дуже швидко. А ви за ним встигаєте чи ні? Да, встигаю. А скажіть, будь ласка, чому справа від нас дуже мало снігу? Що? Дуже мало снігу справа від нас. Того, що... того, що все вже дуже розтає, вже весна і... Зрозуміло. А ще розкажіть, чи плануєте ви кататися ще з цього сезону? Ого, дуже коротка і ємна відповідь. Будь ласка, а ще хочемо вас питати, чи ви були на інших курортах, на яких можна кататися на лижах? А що ти бачиш, таке курорт? Ну, інші лижні курорти, там десь інші місця. Ну, да. Так, а на яких курортах ви були, розкажіть? А які курорти? Ти була на Діпляре. Діплере. Була на цьому... А школі які на цьому курорті? Не знаю. А ще скажіть, ти була на цьому... як це називається?